Вітаю вас, друзі! Я радий, що мені нарешті трапилась нагода процитувати один із щоденників Йогана Готфріда Гердера. Die Ukraine wird ein neues Griechenland werden, що в перекладі означає «Україна повинна постати Грецією». Рано чи пізно він мав інтенцію виразити це. Описуючи наш побут, те, як він захоплюється нашим побутом, для Греції це було важливо. Ми знаємо про парагонацію Ніцшевого Діонісійського, Аполлонічного, або Діонічно-Аполлонічного. Він підкреслював неймовірну свободу, яка проявляється в цьому народі, яка проявляється в діяльності цього народу. Він описував красу природи нашу. І він описував неймовірний дух, він описував вдачу навіть, весен. У всьому цьому описі, очевидно, фігурує художність. Це неймовірно. Проте потрібно враховувати також і культурний фон, який проявляється через мислення. Це, зрештою, одне з ключових наріжних каменів усієї грецькості, в тому сенсі, в якому ми її сприймаємо. Тож, я би хотів сьогодні поговорити про те, що формує для нас таке культивоване, високе, шляхетне, урочисте поняття Греції. Це, очевидно, філософія, це, очевидно, онтологія. І саме тому я обрав для розгляду діалог Платона-Софіст. Адже діалог Платона-Софіст – це, в першу чергу, не просто про аспекти софістики, це не просто про аспекти паралогізмів, це, в першу чергу, про аспекти сприйняття реальності, в тій мірі і так, як вона нам дається. Достеменна достовірність того, що нам подається як реальність, те, що нам являється, зрештою. В греків було уявлення про буття як про те, що яскраве проявляється, являється, зрештою, абсолютно позбавленого будь-якого негативного значення. І різні мислителі формували різні уявлення про те, в чому полягає головний принцип світобудови, скажімо, сущності нашої світоглядності, нашої навколишності. В цьому вони заклали фундамент свого мислення, і цей фундамент прозвали архе. Зрештою, архе – це з грецької основа. Основа і принцип, який диригує всю діяльність, спрямовану на відображення тоон, тобто сущого. Важливо розуміти, що саме поняття онтології не таке вже й далеке, не таке вже й нове. Не таке вже й давнє. Зрештою, саме поняття онтологія, вона виникає в 16 столітті. Відповідно, саме поняття, в тій мірі, яке було розвинено, воно займає досить інтерпретативне положення. Тому нам так важливо торкатися первинностей, торкатися і досліджувати ці первинності. Якщо ми говоримо про онтологію, то ми, очевидно, говоримо про етимологію цього слова. Ми, очевидно, говоримо про саму скрупульозність, яка виражається через це слово. Якщо ми розкладемо його етимологічно на морфеми, ми побачимо, що слово онтологія – це склад онто і логосу, тобто он як сущого, як буття, як реальності, що для греків було фактично цілісним, фактично проявлення одного і того самого. Адже суще це є частина буття. Це пізніше вже, скажімо, забарвлюються ці етимологічні інтерпретації до прикладу, таких дослідників, як Гайдегер чи Северино. А коли ми говоримо, власне, про онтологію, ми в першу чергу говоримо про онто як суще, яке виражається через логос, тобто через слово. І це друга важлива тематика, яка піднімається у діалозі Платона-Софіст. Тобто софіст – це той, хто намагається показати і одразу ж береться і підважити саму реальність. Адже як можна знайти щось, нічого не підважуючи? Власне, це вже виступаючий метод. Це метод, який виявляє, який виокремлює те, що в греків було діарезисом.
Отже, я подаватиму свої фрагменти, які я переклав, демонструватиму вам на екрані. Фрагмент 226D. Потрібно розуміти, що я буду звертати увагу на окрему термінологію в цьому діалозі. Окрема термінологія в цьому діалозі, вона займає ледь не ключову аспектність мислення. Тобто саме мислення виявляється через мову у греків, як і в будь-кого з нас. Мова, тобто логос, слово, це те, що виявляє наше мислення, це те, що його фігурує, це те, що його демонструє, маніфестує, якщо хочете. Тобто це те, що складає основу репрезентації нашого з вами засвідчення, будь-чого. Мислимо ми і можемо мислити як завгодно. Допоки це не доходить до слова, це займає лише внутрішню позицію. Позицію, яка не має своєї причетності до іншого, своєї причетності до руху, до життя, до зміни. Геракліт уявляв життя і буття як перманентну зміну, як динаміку. Натомість Парменід, який жив приблизно в один час з Гераклітом і певною мірою йому опозиціонував, принаймні виходячи з принципів філософії, не говорячи вже про якісь прямі конфронтації. А зрештою, ми так чи інакше повинні розуміти, що ми знаходимося в сфері і в полі інтерпретацій. Парменід уявляв буття як певну сталу властивість, як властивість, яка є вища над усіма іншими. Це більше, ніж властивість. Це саме архе, це сам принцип усього. Усе є буття, і небуття немає. Немає нічого, що є ніщо. Є лише те, що є. І це є лише позитивно забарвленим. Воно містить лише прояв буття, лише безмежності. Це порив містичності думки Парменіда, оскільки в нас від нього залишилось не так вже й багато. Зрештою, декілька фрагментів з його поеми про природу, окремі згадки і цитування. Отож, давайте перейдемо до розбору лінгвістичної складової цього діалогу. Ми бачимо, що є два співрозмовники. Очевидно, хто з вас обізнаний з філософії Платона, він знає, що у Платона діалоги розвиваються за принципом домінуючого співрозмовника, який, зрештою, є провідником діалогу, провідником логосу, адже він говорить більше і він висловлює припущення, висловлює ствердження більшою мірою, а інший погоджується або висловлює нерозуміння. І це теж важливо для розуміння діалогу. І ми це розглянемо на прикладі. Отож, чужоземець – це у нас ксенос. Ксенос з грецькою – це, в принципі, найбанальніше. Це чужинець, чужоземець, той, хто прийшов з інших земель. Взагалі, ми побачимо, що крізь призму розвитку діалогу чужоземець – це той, хто зростав з Парменідом. Це той, хто йому пізніше в діалозі сам протиставлятиметься і опозиціонуватиме. Те, що у філософії прийнято назвати парицидом, адже вони називають його батьком, батько Парменід. Вони йдуть проти нього, це батько вбивства. Отож, чужоземець, але ж і в тих розрізненнях діакрізіс, тут потрібно розуміти, що діакрізіс – це етимологічне поняття, це поняття, яке етимологічно означає розділення, поділ, певне розмежування, яке несе в собі, власне, забарвлення судження навіть. Це дуже важливо, бо для греків це, знову ж таки, це репрезентує сам спосіб мислення греків, сам спосіб діалогу, вибудування діалогу, діалог внутрішній, діалог методологічний. І в Платона фігурування двох співрозмовників, а не часто це буває і полілог, але цей полілог, він досить, скажімо, він зжимається, стискається до певних меж, де є головний оратор, головний провідник цього полілогу. І він так чи інакше перетворюється, що важливо, не на монолог. Це буде неправильним твердженням. Оскільки ми побачимо, що все розвивається через погодження. І багато хто закидається діалогом Платона, говорячи про те, що вада і хиба цих діалогів – це відсутність опозиції, це відсутність активного співрозмовника.
Але тут важливо розуміти, що це лише ретрансляція мислення, це лише методологічна пресупозиція, яка показує можливість, саму можливість мислення певним чином, в певний спосіб. І тому це є пресупозиція. Адже це те, що виступає як припущення, яке отримує свою згоду від співрозмовника. І ця згода, вона дуже активна, попри те, що вона небагатослівна. Отож, але ж і в тих розрізненнях, про які ми говорили, йшлося про те, щоб відділяти гірше від кращого, а подібне від подібного. Здається, тепер сказано майже те саме. Тобто теетет не зовсім розуміє власне, про що йде мова, і чужоземець відповідає. Уточнює те, що мав на увазі. Для першого, щоправда, я не маю усталеного імені, тобто для способу виокремлення. А для другого, того, що залишає краще розрізнення, відкидаючи гірше, маю. Скажи, яке? Усяке таке розрізнення, як я розумію, усі називають певним очищенням. Тут важливо розуміти, що слово катармос або катармос, адже омега грецькою вимовляється з придихом, особливо в давніших варіантах. Ось, воно певним чином на сьогоднішній день відображене в англійській сучасній мові, але воно радше переросло в звук зубний, скажімо, там, тобто thought і так далі. Даруйте, не крайній спеціаліст з англійської фонетики. Тож, катармос або катагармос – це про очищення, яке споріднене з катарсисом. Тобто це про процес очищення чогось поганого, зазвичай в душі або в мисленні. І душа як свідок і репрезентатор, зрештою, мислення, кращого від гіршого, тобто приховування гіршого. Адже в будь-якому виокремленні, в будь-якому діарезісі, в будь-якому розрізненні ми маємо виокремлення чогось одного, що ми залишаємо, і інше, що покидаємо. Тобто в кожному мисленні, все, про що ми говоримо, в будь-якому дискурсі, в незалежності від найпростішого, говорячи про книгу, про мене, про стіл, неважливо. Всі ці сущі і всі їхні виокремленості залишають щось одне і в мовному сенсі, і в онтологічному, і відокремлюють щось, що його не стосується. Тобто, в певному сенсі краще. І тут віха етично-моральної складової мислення або філософії, вона споріднюється з певною онтологічною. Скажи, яке, допитується теетет? Усяке таке розрізнення, як я розумію, називають певним очищенням. Теетет так, справді, так і називають, тобто погоджується. І це важливий елемент, бо він би міг помислити і сказати: ні, я не згідний з тобою, я не згідний, я не бачу цього зв'язку, я не бачу цього розвитку думки. Але, зрештою, непевність, радше, як ми побачимо пізніше, спонукає його до сказати «я не розумію», аніж «я не погоджуюсь». І це дуже важливо, адже в діалозі погоджуватись – це розвиток дискурсу, який матиме свою протяжність теми, яка виокремлюється в щось єдине. І тому в Платона експозиція, вона досить афірмативна. І можна навіть дорікнути співрозмовникам Платона, співрозмовникам провідника в діалогах Платона в тому, що вони надто часто погоджуються. І це експлікує, і це експозиціонує їх, тобто виставляє їх в кращому світлі, тих, хто є провідниками діалогу. Це показує їх з кращої сторони, це показує їх, зрештою, зі сторони тих, хто мислять істинно, правильно, бо з ними погоджуються. І ми, читаючи, наче не можемо суперечити. Але це зовсім не так, оскільки наше читання – це інший дискурс, і наше мислення – це інший дискурс. І тому кожен діалог – це логос. Бо поки ми мислимо, це ще не логос. Це теж важливий момент, який ми побачимо, власне, в цьому діалозі. Так, справді так і називають. Чужоземець каже: «Є щось, що ми називаємо злом у душі, протилежністю доброчесності». Чи не так? Теетет каже: «А як же інакше?
Тобто, знову ж таки, згода. Він навіть не бачить інакшості, можливості, аби було по-іншому. А очищення, власне, полягало у тому, аби залишати одне з двох, а викидати все, що десь є певною мірою нікчемним, недоречним. Саме так. Отже, коли ми виявляємо, що щось очищує душу від зла, то, говорячи з повагою, можемо назвати це очищенням душі. Цілком слушно. Два різновиди зла слід відзначити в душі. Які саме? Одне подібне до хвороби тіла, друге до його потворності. Не зовсім розумію, каже Теетет. В нього виникає сумнів. Хіба ти не вважаєш, що хвороба і розлад, тут важливо зауважити стазіс, слово стазіс, це певний елемент сталості, певний елемент відсутності розвитку, руху. Ми говорили про те, що в Геракліта було уявлення про буття як мінливе, змінне, динамічне, так? Певна експозиція така динамічна. А ось розлад – це, власне, те, що протистоїть руху, бо воно має коріневість з епістемою, зі словом стазіс. Стазіс – це, зрештою, певний стан розладу, роз'єднання якихось елементів, які утворюють разом в своїй єдиності лад, порядок, процес. Це теж один з аспектів, які становлять уявлення про образність мислення греків, яке виявляється через мову. І тому цей текст так важливо бачити білінгвою, цей текст так важливо розбирати етимологічно, окремі слова, які трапляються оку. Хіба ти не вважаєш, що хвороба і розлад не одне й те саме? Теетет. І справді не знаю, що відповісти. Хіба не є розладом роз'єднання природно споріднених частин унаслідок їхнього псування? Так, це так. А потворність айсхос, або айсхос краще сказати, як більш фонетично наближено. Хіба це не властивість безмірності, яка виявляється у всьому, що втратило міру і гармонію? Безперечно. А хіба ми не помічаємо, що в душі думки вступають у суперечність із бажаннями, запал із насолодами, а розум із стражданнями? Тобто, знову ж таки, бачимо певна опозиція понять, певна опозиція суперечностей. Що всі ці частини у зіпсованій душі ворогують між собою. І що всі ці частини у зіпсованій душі ворогують між собою. І ще як? Але ж усі ці частини душі від природи споріднені між собою, чи не так? Безперечно. Отже, ми маємо право назвати зло душі її розладом і хворобою. Цілком правильно. Тобто ми бачимо, що зло в душі – це причина, яка призводить до розладу і хвороби, до цього роз'єднання і до хвороби. Цілком правильно. А тепер скажи, усе, що бере участь у русі, бачите, ми говорили про стазіс, тепер іде опозиція, рух, має певну мету. Коли воно, відхиляючись від неї, в кожному пориві втрачає міру і не досягає мети через безмірність, чи не скажемо, що воно страждає від самої цієї безмірності? Бачите, тут навіть певний стоїчний такий аспект, стоїчний і питання балансу, рівноваги, мірності. Очевидно, саме так, від безмірності. Ми ж знаємо, що всяка душа, яка слухає і навчається, припиняє бути невіглаською. Тут важливо розуміти саме слово невігласька, адже тут вона виступає в сенсі позбавлена знання. Ми маємо слово агноусон, яке означає позбавлене знання. Безперечно. А невігластво агноєн – це ніщо інше, як безумство, коли душа, прагнучи істини, рухається хибно і збивається шляху до правильного розуміння. Тобто ми бачимо, знову ж таки, невігластво, незнання – це коли душа, прагнучи істини, рухається хибно і збивається з шляху, правильного шляху до правильного розуміння. Цілком згоден. Отже, душу безрозсудну слід вважати потворною і безмірною. Схоже на те. Таким чином, видно, що є два роди зла в душі. Те, що більшість людей називають пороком, насправді є її хворобою. Тобто ми бачимо, знову ж таки, порок виявляється хворобою, виявляється причиною недуги.
причиною того, що призводить до поганого. Тобто, певно, навіть метафорично можна пов'язати це з пошуком істини, пошуком правильного, балансу, кращого, так? Яке опозиціонує тому, що є поганим, недобрим. Тобто це певний шлях пошуку і виокремлення. Так, погоджується Тейтет, а невігластво, хоча його й не хочуть визнавати злом, є справжнім злом, яке властиво лише душі. Тепер я добре розумію те, що ти сказав. У душі є два роди зла. Одне як хвороба, виявляється у боягузтві, розпусті і несправедливості. Інше як потворність, є наслідком великого і розноманітного невігластва. А для тіла, чи не виникли також дві мистецькі практики відповідно цим двом недугам? Бачите, як красиво розгортається їхній діалог. Він виглядає злагодженим. Ця неймовірна експозиція Платона, вона дійсно ідеалістична, вона і навіть в певному сенсі ідилійна, вона містить ідилію. Для потворності – гімнастика, а для хвороби – медицина. Так воно і є. Отже, для безсоромності, несправедливості та боягузтва є каральне мистецтво, правосуддя, найдоречніше з усіх. Тут в цьому сенсі правосуддя виступає як певний еленкос. Тобто еленкос – це від еленко, це спростовую, досліджую, розслідую в певному навіть юридичному контексті. Це наріжний камінь всієї методології Сократа, зрештою, спростовувати. Це видається правдоподібним, принаймні згідно з людською думкою. А для невігластва чи можна знайти краще мистецтво, ніж виховання і навчання? Безумовно, ні. Розгляньмо, чи варто вважати, що існує лише один рід навчальної діяльності, чи можливо їх більше, два найголовніші. Подумай. Думаю, каже Тейтет, і тим самим, знову ж таки, і, очевидно, водночас і погоджується, і водночас показує, що він задіяний в процес того, про що говорить чужоземець. І, здається, ми могли б найшвидше знайти так. Як саме? Якщо подивимося, чи має незнання, знову ж таки, агноян, якийсь поділ усередині себе. Адже коли воно подвійне, то, очевидно, і мистецтво навчання ділиться на дві частини, кожна з яких відповідає певному роду цього незнання. І що ж? Чи тобі вже ясно те, що ми шукаємо? Здається мені, що серед усіх видів незнання є один величезний і втомний для визначення вид, який перевершує всі інші. Тут я залишив слово «халипон» в дужках, адже це засвідчує банально гарну близькість мовну між грекою і українською. В нас є слово халепа, це прадавній родич халипону. Який саме? Який це вид? Який складно визначити? Це коли людина, не знаючи чогось, вважає, що знає. Через це, мабуть, і виникають усі помилки мислення, яких ми припускаємось. Тобто вони звертають увагу на те, що є виокремлення в душі поганого і хорошого. І душа шукає, що є поганим, що хорошим. Втрачає безмірність, вишукує цю безмірність і намагається її вирішити. І гірше справляється з цим вирішенням, коли вона невігласна, коли вона не помічає і думає, що і не знаючи чогось, вважає, що знає. Тут невігластво, яке повстало пороком і причиною будь-якої хвороби, недуги, виступає тепер елементом методологічним. Воно звертає увагу на те, що коли людина, не знаючи чогось, вважає, що знає, це причина недуг. І це поштовх, стимул до розшуку, до розслідування, дослідження чогось, що душі невідомо, що може являтися поганим. І це, власне, дуже гарно корелює з уявленням протилежним Сократа про пошук істини. Протилежним в тому сенсі, в якому ми ж знаємо відому цитату Сократа і його слова про те, що «я знаю, що я нічого не знаю». І це софізм,
Можемо сказати ми, адже як можна знати те, що ти нічого не знаєш, якщо ти знаєш принаймні те, що ти нічого не знаєш. Це речі, які суперечать одному собі, замикаючись в саме своє коло. Але він далі продовжує і каже, і інші цього не знають. Це часточка, яку мало хто з нею, на жаль, знайомий. І це важливо для того, аби провести паралель цієї позиції Сократа в розшуку чогось невідомого. Адже він ставить під сумнів те, що знає, кажучи, я не знаю цього, я нічого не знаю. Я тільки знаю те, що я нічого не знаю. І це єдиний мій поштовх до цього. Тобто це поштовх через невігластво, через розуміння власного невігластва, через спростування, через еленхос. І ми пам'ятаємо, що, власне, ми говорили про мистецтво спростування, мистецтво правосуддя. Є каральне мистецтво, мистецтво правосуддя. Через це, мабуть, і виникають усі помилки мислення, яких ми припускаємось. Тобто помилки мислення не виникатимуть, якщо ми все більше і більше піддаватимемо сумніву те, що знаємо. І це неймовірно те, що нас штовхає до розвитку. Це той неймовірний елемент, який керує будь-яким філософським мисленням. І саме тому співрозмовники пасивні, начебто, на перший погляд, в діалогах Платона займають позицію, в якій в них мало реплік, проте вони надто вагомі. Це правда, погоджується Теетет. І думаю, лише цьому виду незнання властиво ім'я невченість. Аматіян, перепрошую. Це невченість. І це певним чином протиставляється поняттю агноян. Адже агноян – це незнання, яке не має ще етично-морального забарвлення. Воно не означає нічого, що може бути негативним, поганим чи ні. Це просто відсутність знання. А аматіян – це про невченість як про морально-етичну ознаку. Людина не навчена, людина не вчена, людина не обізнана, вона не хотіла дізнатися, вона не знає. І тому чужоземець каже, і думаю, лише цьому виду незнання властиве ім'я невченість. Тобто людина не намагається вчитися, не намагається пізнавати щось. Та людина, яка вважає, що знає, не знаючи чогось. А вже ж, а який же тоді вид навчання треба назвати тим, що звільняє від цього невігластва? Знову ж таки, спосіб позбування цього невігластва. Гадаю чужоземцю, що один вид – це ремісниче навчання, а цей інший, про який ми зараз говоримо, серед нас зветься освітою. І перед тим, як ми перейдемо до аналізу цих двох аспектів, вони досить дріб'язкові, але це досить важливо з лінгвістичної перспективи. Варто звернути також вашу увагу на те, як гарно розвинулась думка, яка спочатку сказала, порок в душі – це не знання, а пізніше маніфестувала, що це незнання є поштовхом до певного роду знання, є поштовхом до того, аби визнати це незнання. І незнання тепер це метод отримання чогось, що ним не є. Це, зрештою, отримує своє визнання особливо, принаймні з моєї дослідницької перспективи, в філософії Гегеля, в філософії спекулятивній. Тут я солідаризуюся з Георгом Гадамером, адже він, той, хто казав, що діалектика Гегеля є спекулятивною. З ним вступали в дискусії такі, як там Гайдегер, Габермас, критикуючи його. Проте, власне, оця віха герменевтична, особисто мені, як досліднику, вона дуже імпонує. Ми бачимо це, і в мене є аргументи, якими теж я поділюся щодо цього, адже це важливо для розуміння інтерпретаційної складової, зрештою, і, скажімо, проведення кореляцій між мислителями і між віхами мислення. Гадаю чужоземцю, що один вид – ремісниче навчання. Тобто ремісниче навчання – це в нас
деміургікас, дідаскаліяс. Це в нас про, давайте розберемо етимологічно слово деміургікас. Це від морфем демос, народ, і ергон. Це два поняття. Одне з них, саме демос, означає народ, і ергон – це робити, це творити. І тут важливо розуміти, що це творення для народу. Це діяльність, яка відбувається в суспільстві, діяльність суспільна. А, власне, пайдеян – це діяльність, яка спрямована на внутрішню освіченість, на внутрішнє просвітлення, на те, аби стати обізнаним в чомусь, в чому ми не були раніше обізнані. І це важливо, адже я, до прикладу, послуговувався при дослідженні цього діалогу чудовим виданням італійським при перекладі Бруно Чентроне. Я орієнтувався також і на переклад, порівнюючи його, очевидно, з оригіналом. Це переклад італійською. Він неймовірний, адже по-перше, в силу того, що Бруно Чентроне сам по собі неймовірний дослідник, він надає дуже розширені референції до покликання на різних дослідників. Він, в принципі, сам є дослідником аристотелівської філософії думки, платонівської і піфагорійської. Ось, і він перекладає, що важливо, ось цей пасаж і ось цей елемент, ось цей пасаж «де», і ось цей елемент він перекладає як «l'arte tecnica», чи техніка, тобто він додає там техніка, що це, власне, технічне навчання. Там не навчання в нього, там в нього якесь інше слово, я вже не пригадаю. Зробімо вигляд, що там, до прикладу, дидактика. Бо ми маємо тут, зрештою, дідаскаліяс, тому і в латині, з латину в італійську перейшло слово дидактика. Дидактика там, ось так. Так. Тому потрібно розуміти, що при парагонації, скажімо, при протиставленні цих перекладів я обрав все-таки ремісниче, тому що я не зовсім розумію його вибір, насправді, але він насправді в контексті дуже живий і дуже має свій сенс, особливо технічний. Це той, хто, зрештою, з справою пов'язаний, яка займається якоюсь діяльністю виробничою, вона конкретизує це, так? Ось. А ремісниче, тому що в нашій мові це куди природніше і, власне, те, яке спрямовано на діяльність для суспільства і в суспільстві, всередині суспільства. Тож, ідемо далі. Чужоземець. І справді, теєтети, так кажуть майже всі греки. Але нам іще варто розглянути, чи ця освіта вже є чимось неподільним, чи вона також має певний поділ, гідний окремого імені. Тобто, бачите, вони йдуть методом діарезису, вони виокремлюють постійно, на ниточку намотують, нанизують цей бісер, вони наче грають в бісер. Вони, граючи в бісер, виокремлюють і надають імені, і надають назви окремим поняттям. Знову ж таки, бавляться в мову, бавляться в логос в певному сенсі. Слушно, треба це дослідити. Чужоземець. Через усе це, о теєтете, слід визнати, що спростування, еленхос, є найвищим і найсуттєвішим серед усіх очищень. А знову ж таки, маємо тут слово очищення. Знову ж таки, катарсом, теж споріднене з катарсисом. Процес, це описує саме процес очищення. Бо катарсис – це, власне, більше про внутрішнє відчуття цього очищення. Це стан, а тут радше процес. А людину, що не піддається дізнанню, слід вважати, навіть якщо вона є великим царем, найбільш нечистою, неосвіченою, ганебною в тих речах, у яких найчистішим і найпрекраснішим мав би бути той, хто справді прагне бути щасливим. Знову ж таки, ми бачимо, як невігластво постає методом.
як розростається в метод, підваження чогось, повстає самим способом розкриття знання. Ми бачимо, що це відображається в бажанні піддати дізнанню когось. Коли ми маємо слово «unellington», ми говоримо про те, що це поняття означає позбавлений, скажімо, навіть не позбавлений, а той, що не підлягає дослідженню, не підлягає розслідуванню. Це слово споріднене з Еллінгхосом і з Еленко, тобто досліджую, спростовую. І це важливо, спростовую, адже, як я вже відмічав, метод Еллінгхосу, який найбільш властивий Сократу, це спосіб спростування даностей, спростування чогось. Це метод протиставлення, метод намагання визначити щось як неістинне, підважити в ньому щось, що в ньому зайве, що в нього йому не належить, виокремити його. Пам'ятаємо, діарезис, так? Розсудити, як я вже казав, це теж слово ув'язане і пов'язане з розумінням чогось, що фігурує як судження. Тобто діарезис – це судження. Так, і тому, бачите, ми навіть мали спростування перед тим в минулому чужоземець говорить, слід визнати, що спростування є найвищим і найсуттєвішим серед усіх очищень. І саме оце очищення, це і є принципом. І тут, чому я вибрав саме не піддається дізнанню, адже в нас не можна це передати буквально, але я передав це найбільш сенсово і здебільшого навіть і в певній мірі навіть буквально, адже дізнання це, так склалося в нашій мові, це досить юридичне поняття. І воно корелює з грецькими сенсами в мові. Воно фігурує як слово, яке відображає сам процес спростування і випробування чогось як неістинного, невластивого. Ось, тому я його обрав, саме слово «дізнання», оскільки тому, що це теж іменник дієслівного походження від «дізнаватися», отримувати знання, тобто спростовувати, отримуючи знання. Слід вважати, так, це ми вже читали, отже, а вже ж цілком так згоджується тет зі мною теж. А тих, що користуються цим мистецтвом, ким назвемо? Бо я, правду кажучи, боюся прозвати їх софістами. Дуже милий момент, дуже чарівний момент. Чому ж так? Чому ж так? Питає тет, щоб не приписати їм більшої шани, ніж належить. Цей елемент є конклюзією, є висновуванням усього того, що ми говорили перед тим. Тому що це натяк на Сократа. Тому що чужинець боїться ототожнити Сократа з софістом. Він боїться назвати Сократа софістом. Адже софісти сприймаються як щось негативне. І зрештою, тому що, якщо слідувати самому діалогу, сюжету діалогу, там Сократ є на початку, адже він присутній в процесі всього діалогу і все це слухає. Ось. І тому, щоб не приписати їм більшої шани, ніж належить. Тобто шана, яку висловлює чужинець, вона належить Сократу. Саме спростування, як метод, як Еллінгхос, це те, що належить Сократу. Так, тет, а вже ж, то чи не так виходить, що ті, хто нині творить, залишивши осторонь істину, більше піклуються не про справжні співмірності, а про ті, що видаються гарними у своїх зображеннях? Безперечно. Отже, чи не буде справедливим називати інше, річ, що є іншою образом, якщо воно, власне, лише схоже на щось? Тут важливо розуміти, що саме слово «оудікайон» – це несправедливо. Це те, що означає певну міру несправедливості. Ейкон – це образ, це подоба.
І ейкос – це ймовірність, доцільність, правило. Так, і погоджується Тейтет. Чужоземець. І ту частину мистецтва, наслідування, яка створює такі подібності, слід, як ми вже сказали раніше, називати мистецтвом відтворення образів. Так, слід. Екастіке. Екастіке в нашому контексті і загалом це те, що пов'язане з зображенням художнім, тобто відображенням чогось. Слід, каже Теєтет, чужинець. А як щодо того, що являється не з прекрасного споглядання і здається подібним до прекрасного? І лише здається подібним до прекрасного. Якби хтось мав силу бачити такі речі достатньо ясно і побачив би, що воно насправді не схоже на те, що їм порівнюють, як ми це назвемо? Чи не слід сказати, оскільки воно здається, але насправді не є схожим, то є примарою, видимістю, фантазма. Ключовий момент видимості. Те, з чим я, до прикладу, знову ж таки, як дослідник Гегеля, як дослідник софіста Платона і інших діалогів Платона, бачу кореляцію. Можливо, вона натягнута. Але аргумент, про який я говорив перед тим, що я сказав, ми повернемося до цього, до певних аргументів, які в мене є в моїй інтерпретації, це одна з них. А саме вона полягає в тому, коли ми говоримо про фантазма, це про певну видимість, це про з'явленість. Це те, що в Гегеля постає тим, що народжує сутність. Це те, що становить вже сутність в собі самому. Тобто буття як таке, протиставляючись небуттю і визнаючись за щось, оце щось в Гегеля, це те, що виокремлюється, є поки видимістю. І поки воно є видимістю, поки воно наростає в своїй видимості, воно набирає сутності. Адже в тій мірі, поки воно неявне, поки воно лише починає з'являтися, починає виокремлюватися, воно набирає сутності. І знову ж таки, ще один аргумент, який би стосувався цієї моєї кореляції, полягає в тому, що, до прикладу, в самій науці логіці Гегель робить жорсткий акцент на тому, що, до прикладу, дорікаючи Канту і іншим, що вони, і здебільшого Кант, в першу чергу, не читали греків. Вони не читали діалектичних творів грецьких мислителів. І це говорить про те, що Гегель був, принаймні натякає на те, що Гегель був добре обізнаний з діалогом Платона «Софіст» і з іншими текстами, особливо в неймовірному бездоганному перекладі Шляєрмахер, який був перекладачем, мислителем, який був, зрештою, і має окремі свої твори з перекладу, перекладом якого також і послуговувався Гайдегер. Отже, йдемо далі. Теєтет каже, а вже ж, чужоземець, отже, така форма існує у великій кількості і в живописі, і в усякому наслідуванні. Чи не так? Без сумніву, каже Теєтет. Отже, чи не найправильніше буде назвати це мистецтво, що займається створенням видимостей, мистецтвом творення примарного, фантастіке текне, або техне. Власне, мистецтво творення примарного – це про мистецтво відтворення того, що не є тим, чим воно є. Це те, що є, по суті, те, про що ми вже говорили. Тобто про, не знаючи чогось, робити вигляд, що ми знаємо щось. Це те, що відрізняє, до прикладу, софіста від Сократа, який іде іншим шляхом. Він каже, я знаю, що я нічого не знаю. І тим самим прагне до знання. Софіст навпаки, софіст каже, я знаю все. І софіст каже, я знаю все. І в цьому твердженні він окутується в антилогіку, антилогікос. Ось. Безперечно. Отже, я й казав, що існують два види мистецтва створення образів. Одне відтворювальне, інше примарне. Саме так. І те, що до чого я і тоді вагався, до якої саме з двох категорій слід віднести софіста. Коли вагався, чи варто приписувати йому шану. Тобто,
Е, і ще й досі не можу ясно угледіти. Сафес – це ясно, це ясний. І це теж корелює з певною іронічністю лінгвістичною, принаймні, Платона. Адже ми говоримо про софіста, це софістес. Софістес. І софістес у нас це те, що має спільне кореневе з софосом, з сафесом. Так само, як і філософ. Але філософ – це той, хто, зрештою, ми маємо уявлення про те, що це любов до мудрості, це певною мірою вже трюїзм. Проте варто розуміти, що, зрештою, філія – це не просто любов. Греків було більше уявлень про любов. Це не лише любов, це про опіку, це про братерство, це про турботу. І тому це турбота і опіка за мудрістю, за ясністю. І це от та ясність, яка в греків постає як істина. Алетея – це не прикрите. Алетея – це не прикрите, не приховане. І ще й досі не можу ясно угледіти софіста. Тобто ми маємо ось це, якщо ми глянемо в оригінал, софістен, і тут маємо сафес. Бачимо декомпозицію певну. Бо справді це дивовижний чоловік. І виявити його надзвичайно важко, оскільки й тепер він дуже вправно й витончено вислизнув у невизначену форму, розслідуванню непідвладну. Здається, що так. Тож, знаючи це, чи не сталося так, що тебе ніби слова змусили швидко погодитися? Питає чужоземець, вимагає сумніву від Теєтета. Як ти дійшов до цього? І задля чого ти це висловив? Тут важливо розуміти, що саме поняття посуд – це те, що ставить під сумнів, і те, що виражає в якийсь спосіб. Це виражає інтенцію висловити питання того, в який спосіб було проведене це мислення, проведено цей аргумент, це логічне питання. І задля чого ти це висловив? З якою метою? Навіщо? Чужоземець, справді, о блаженний друже, нас долають вкрай важкі сумніви. Адже саме це здаватися і видаватися, але не бути. Говорити щось, але не істине. Усе це як раніше, так і тепер сповнене труднощів для розуміння. Бо як той, хто мовить неправду чи має хибну думку, може говорити чи мислити, і при цьому, промовляючи таке, не впадати у суперечність. Це, Теєтете, надзвичайно складна річ. Чому? Бо ця наша мова зважилась припустити, що небуття є, адже інакше не могло б виникнути й брехливе. Тобто, аби виокремити брехливе, треба сказати, що щось не є таким, не є істинним, не є правильним. А те, що є істинним, воно є. І отже, брехливе – це те, що не є. Але в тій мірі, яким воно не є, воно ж мусить бути. Адже якщо воно не є, значить немає брехливого, є лише істина. І отже, як ми можемо виокремити істину від неістину? Але, великий Парменід, хлопче, звертаючись до Теєтета, коли ми були ще дітьми, тобто він натякає на те, що коли вони зростали разом, бо він прийшов з Еллади, він прийшов звідти, з Елінської землі, там, де жив Парменід, зрештою. Тобто вони зростали разом, вони жили на одній території. Від початку й до кінця свідчив проти цього, говорячи прозою і віршем. Бачите, Парменід тут як поет. І, до речі, в Софісті і багатьох інших діалогах Платона Платон робить акцент на тому, що поет і поезіс – це акт творення, і поет – це той, хто показує істину, це той, хто її максимально оголеною висловлює, вимовляє. І це потрібно розуміти, коли ми говоримо про поему Парменіда, бо це одна з перших філософських думок, викладена у прозі. Бо ніколи не буде... Я надаю два переклади цієї цитування. Це фрагмент 7 з Парменідової поеми про природу.
Чому два? Тому що дуже складно зберігати баланс між виберіть собі на свій розсуд, тому що дуже складно утримувати баланс між природністю української мови і поетикою, і буквальністю. Це доволі складне завдання, і тож я одне перекладаю як більш сенсове, а друге як більш поетичне, більш туманне, бо саме через це і Парменіда прокликали і прозвали тим, хто дуже туманний мислитель, зрештою, певною мірою навіть містичний. Говорить скуто, важко, логічно. Бо ніколи не буде утверджене те, мовить він, тобто Парменід, щоб було небуття. Тобто Парменід перечить тому, що я, до прикладу, зараз експлікував. Він каже, немає небуття, є буття. Ніколи не буде утвердженим те, щоб було небуття. А ти, розшукуючи, тобто досліджуючи, ідучи розумом, за слідом, досліджуючи, розслідуючи, розшукуючи, утримуй розум поза цим шляхом. Тобто шляхом мислення про те, що є небуття. Буквально там це звучить як ніколи не буде утвердженим або підкореним, упокореним, приборканим. Даме те, що речі, які не є, є. Ой, звучить складно, але це логічно. Тобто речі, які не є, є. Це логічна думка. Вона утворює протиставність, вона утворює певний формалізм. І тому важко сприймати, особливо коли це поєднання у прозовій поезії. Так. Це також важливо розуміти, тому що, до прикладу, знову ж таки, порівнюючи, чому складно. Ми маємо, я порівнював з італійським перекладом. Італійською, принаймні, перша частина звучить як «mai ciò sarà domato». Це означає, що ніколи те не буде підкореним. «Даме» – це грецькою те саме, що «домаре» латинською, яке переросло і залишилося в італійській як «домаре». Тобто «домато» – це партиципіо пасато, це прикметник минулого часу. «Домато» – підкореним, приборканим. І тому в Бруно Чентрone є свої переваги. Ось. І мій варіант другий, поетичний, бо ніколи не буде підкореним, мовить він, буття небуттю. А ти, досліджуючи, тобто йдучи за слідом, досліджуючи, утримуй думу подалі від тієї ходи. Ну і тут наша перевага вступає в конфронтацію, тому що ми маємо, до прикладу, слово «хода», яке теж є прадавнім родичем, є, в принципі, родичем прадавнього «ходос» грецького. Тут ми маємо «ас ходов». І чому ми маємо «ас ходов»? Тому що «аф ходов», тому що «аф» – це часточка «з», «від», і «ходов» – це кого чого, це родовий відмінок. Від тієї ходи, подалі від тієї ходи. Тобто не іди туди, досліджуючи, тобто ідучи дослідно, за слідом, утримуй думу, це ноема. В Парменіда це те, що є відмінне від ноеми в Аристотеля, проте це кореляція. Зрештою, в грецькій мові це означає розум, мислення, думка, дума. Італійці зазвичай Бруно Чентрone, і інший переклад якого немає, на жаль, але переклад, якщо не помиляюсь, дослідника прізвище Франкаротта, щось подібне, я не впевнений, що його прізвище саме так звучить. Ну, тим не менш, вони перекладають як думка, pensiero. Ось, я все-таки відходжу від цієї, бо думка це, очевидно, думка була б надто банальна в нашому випадку. Дума звучить більш поетично і архаїчніше, особливо з певним поетичним забарвленням. Ну і зрештою, тому що дума, думка, мислення, розум – це все теж. Отже, ми маємо свідчення від нього самого, і, мабуть, найперше і найвиразніше, саме його слова розкривають нам істину, якщо розглянути їх уважно. Тож, давай спочатку роздивимося це, якщо ти не заперечуєш. Тобто,
один аспект. Чужоземець каже, якщо ти не заперечуєш, якщо ти не маєш проти чого перечити, він його застерігає, можливо, є чому перечити. Можливо, не варто це досліджувати, можливо, варто погодитися. Ось. Але чужинець так чи інакше визнає цю величність, бо він зростав з ним, він знає думку Парменіда, він знає бачення Парменіда. І тому він каже про те, що це нам розкривають найвиразніше істину. Ось. Так, ну це була перша лекція, зрештою. Я сподіваюся, буде і друга, адже матеріалу є вдосталь, його дуже багато, варто розглянути багато елементів. Наразі в мене перекладені фрагменти закінчилися. Я напримітив собі зробити ще декілька перекладів окремих фрагментів, тому оскільки взагалі займатися перекладом фрагментів – це доволі складна річ, адже їх потрібно виокремлювати так, аби вони утримували свою герметичність поза контекстом. Будь-який діалог Платона він герметичний, бо це, як я вже казав, розвиток теми крізь діалог, це погодження. Була б логомахія, якби вони одне одному опозиціонували. Але вони не опозиціонують, вони погоджуються, тим самим розвиваючи позицію, розвиваючи думку. Так, тому я дуже дякую вам за увагу. Я прошу вас писати ваші коментарі, ваші побажання, ваші ідеї, думки, що важливо. Можливо, ви хочете якусь ще іншу працю, аби я розглянув, експлікував, пояснив, зрештою інтерпретував і проаналізував всю її культурну оснащеність. Ставте, будь ласка, вподобайки, підписуйтесь, ставайте спонсорами, оскільки для мене це дуже важливо. Я юний дослідник, ранній дослідник. Підтримувати фінансове становище, особливо коли я займаюся дослідженнями перманентно, це достатньо складна зайнятість, вона потребує багато часу, багато зусиль, багато навіть нервів. Тож, я радий, що ви подивилися це відео, я радий за вашу підтримку, виражену у будь-якому з вимірів вище перечислених. До нових зустрічей!